Викрадений у Молдові колишній суддя Микола Чаус, нібито знайшовся у Вінницькій області. Його затримали правоохоронці. Про це повідомили у національному антикорупційному бюро. У відомстві також додали, що хочуть якнайшвидше поспілкуватись із екс-суддею. Утім, поліцейські не поспішають передавати його детективам набу. Станом на 15.30 правоохоронці, які за нашою інформацією затримали підозрюваного екс суддю Дніпровського районного суду міста Києва, на зв'язок із детективами набу не виходили. Закликаємо правоохоронців дотримуватися закону і передати підозрюваного, якого розшукують детективи, уповноваженим представникам національного бюро. Нагадаємо, 3 квітня у центрі Кишинева колишнього суддю Миколу Чауса, де він просив політичного притулку, викрали невідомі у міністерстві внутрішніх справ Молдови. Звинуватили у злочині іноземців, які виїхали в Україну. Натомість у міністерстві закордонних справ заявили, що Україна не причетна до викрадення екс-чиновника.